Вертеброневрологічний центр для лікування і профілактики хвороб хребта відкрили у третій школі. Відтепер, завдяки спільним зусиллям міського голови, директора закладу та представників міського політичного осередку фронту змін, учні і вчителі мають можливість покращити своє здоров'я. Це перший в Україні реабілітаційний центр, що працює на базі учбового закладу. І приємно, що відкрили його саме у Борисполі. Хочу сказати, що навіть у мене вдома стоїть такий апарат, механізм, вже два роки працює. І хочу сказати, що такі самі апарати сьогодні встановлені і в 7-й школі. І це дуже добре, що є такі люди, які дбають про здоров'я, в першу чергу, підростаючого покоління. За словами лікаря-невролога і за сумісництвом викладача центру Олександра Ілючака, 90% населення страждає від порушень постави. Найбільш вразливими є діти, які багато часу проводять у сидячому положенні за шкільними партами і комп'ютерами. Це призводить до таких захворювань, як сколіоз, серцево-судинна недостатність та розлади в роботі органів репродукції. Шкільний невролог разом зі своїм помічником проводитимуть обстеження школярів і розроблятимуть індивідуальну програму тренувань. Це не є оренда, це є шкільний центр. Якщо будуть бажаючі, а вони вже є бажаючі, то для них буде встановлена чисто символічна вартість. Я думаю, що це потім ми будемо вже це питання вирішувати більш конкретно, якщо буде багато бажаючих. Поки що наше завдання – це лікування наших вчителів, дітей, їхніх учнів, перш за все. Будуть бажаючі – дуже прекрасно. Думаю, що здоров'я – це основне в нас. Цікаво, що ідея створення Юнітренда – пристрою для відновлення роботи опорно-рухового апарату. У його автора Леоніда Дубравського народилась досить несподівано – під час перегляду реклами тренажерів. Винахідник подумав, а чому б не зробити тренажер ще й лікувально-оздоровчим, і звернувся за допомогою до вітчизняних заводів-виробників. На виготовлення Юнітренда пішов не один день. На жаль, не всі заводи мали змогу виготовити якісний продукт. Та ще й брак коштів уповільнював процес. Але тепер, завдяки спільним зусиллям посадовців, політиків і лікарів, лікувально-оздоровчі пристрої «Юнітренд» успішно працюють в понад 200 навчальних закладах по всій Україні. У поліклініці номер 1 Державної служби президента України, Центральній поліклініці МВС України. А у Борисполі до кінця року планують відкрити ще 3 реабілітаційні центри на базі навчальних закладів. Буде відкрито такий же центр в 6-й школі. От, я думаю, ми зробимо все для цього можливе, завдячуючи громадській організації та політичній партії «Фронт змін», в першу чергу, також самому засновнику і співавтором, якого я також являюсь, в принципі, Дубравського Леоніда Станіславовича. От. І вважаю, що до кінця року, дай Боже, відкриємо в кожній школі. Посадовці розуміють, що діти – майбутнє країни і спільними зусиллями дбають про здоров'я нації. Ксенія Веркалець, Ігор Романенко. Новини телеканал «Бориспіль».